Вітаю, Олександра. Доброго дня, Руслана. Всім Доброго. привіт. Ми вперше з вами бачимось. По-перше, хочу подякувати вам за сміливість прийти на демонстраційну сесію, озвучити свій запит. Я вже його побачила. Зараз і аудиторія його побачить. Як ви зараз себе почуваєте? Да, я вам дякую за те, що ви відгукнулися. Це трошки хвильово, як ви сказали, хвилюватися це нормально, але так, я хвилююся і це був такий запит досить для мене, як це сказати, важливий, який я мало де озвучу, але чомусь у мене відгукнулося записати саме його, і я його записала, і гадаю, що я готова працювати в цьому напрямку. Дякую. Я зроблю все можливе протягом цієї сесії. У нас є півгодини до 15:25. Ну, 20:25, трохи затримали за графіком. Я зроблю все можливе, щоб допомогти вам розібратися з цим питанням, отримати для себе максимум від цієї роботи. Дякую. І вам дуже дякую, що ви відгукнулися і проведете цю сесію зі мною. Так, так. Я розумію, що простір демо – це, ну, як я вже сказала, що це про сміливість, і про сміливість ділитися своїми якимись думками, відчуттями. І це виклик і для коуча, і для клієнта. Для коуча, щоб показати і бути обережним до внутрішнього світу клієнта. Для клієнта це виклик говорити. Якщо я хочу одразу домовитися з вами, якщо будуть якісь дискомфортні моменти або схочеться, можливо, всередині себе відповісти на ті питання, які я буду ставити, то можна буде просто всередині себе відповісти, не озвучувати їх назовні. Добре? Дякую. Угу. Або просто сказати мені, просто сказати, що я не хочу відповідати, і запрошую вас до простору відкритості, створення разом партнерської взаємодії. Я тут для вас, для того, щоб допомогти вам розібратися з вашим питанням, з вашим запитом. Чи готові? Якщо є Так. якісь домовленості, які вам хочеться також принести в нашу взаємодію, будь ласка. Я не знаю, з чого почати. Можна з запиту, може? Можна просто з запиту? Так, мені, до речі, дуже відгукнулася остання 10 хвилин сесії попередньої дівчини, яка розказувала якраз про контроль, про те, що треба відпускати, про те, що треба переживати життя жіночою моделлю. Якось так це звучало для мене. І про те, що я, наприклад, взагалі не знаю. Я наче жінка, народилася жінкою, принаймні, як все показує. Але я постійно в житті шукаю якусь модель, тобто якийсь приклад, якусь, не знаю, рольову модель, нехай це так називається, з якою можна брати приклад, наприклад, там, жіночу, як проживати жіноче життя саме за жіночою системою, тобто, щоб не впадати в якісь крайнощі. Але я її на сьогоднішній день так і не знайшла. І мене теж турбує гіперконтроль, мене теж турбує відчуття. Мені інколи здається, що я, можливо, я називаю це відповідальністю, але, можливо, це тому що я бачу, як люди, для мене відповідальністю це про чоловіків, це взагалі про людей, але більше про таку категоричну відповідальність, більше про чоловіків. І для мене це моя черта характеру, яка каже мені, що це чоловіча модель поведінки, тому що я дуже контролюю, мені важливо, щоб якщо ми домовилися, домовленості були виконані, і я дуже часто бачу, як мені чоловіки кажуть: «Саш, розслабся, що відбувається? Та ну не прийшло, то й не прийшло, не прийшов, то й не прийшов».
там не відповів і не відповів, а мене все це прям не знаю. Я гадаю, що мабуть, це все про гіперконтроль, бо відповідальність це, мабуть, трошки щось інше. Неможливість відпустити. Не знаю, як жінці жити? Як жінці жити, щоб бути просто жінкою? Такий глибокий запит. Дякую, що дозволили бути дотичною до цієї теми, цієї глибокої важливої теми. Я чую про рольову модель, контроль, відповідальність. Це начебто те, що лежить на поверхні, те, про що ви вже думали. От коли ви шукаєте рольову модель, що насправді ви шукаєте, щоб там було? Приклад, мабуть, який. Приклад того, як ще можливо, зокрема того. Але ті приклади, які я бачу, я все, можливо, проблема в тому, що я намагаюся прив'язатися до однієї якоїсь рольової моделі, і, можливо, через це я не можу знайти, тому що всі люди різні, всі жінки різні, і я розумію, що все це ок, що це нормально, що навіть я, мабуть, ок, тому що жінки і люди всі різні. Але є дуже багато моментів, які мені не подобаються в собі через те, що мені здається, що це не жіночий тип поведінки або не жіночий прояв, і можна було б легше. Але я не можу, я шукаю в зовнішньому вигляді, в зовнішніх людях, в жінках, як це можна ще зробити. І я шукаю якусь одну модель, до якої можна було б приєднатися, образно кажучи, і як наче я не знаю, можливо, знімаю з себе відповідальність навпаки, хоча вважаю себе досить відповідальною людиною. Можливо, я знімаю з себе відповідальність і шукаю якийсь типу рішення з іншої людини, з якої можна буде брати приклад, і все вирішиться. Ну, можливо. Якось як в школі, коли давали приклади, і було рішення. І ти розумів, що є правильне рішення, а є якби інші рішення. І було все зрозуміло. Але в житті немає таких часто рішень. І немає часто правильних. І тому, не знаю, я, здається, почала сама себе заплутувати. Ви шукаєте правильні чи інші? Що? Ви сказали про правильні рішення, є інші рішення. То ви які шукаєте? От я як Правильні наче чи... шукаю правильні. Мені як наче треба, щоб все було правильно. Щоб все було правильно і щоб воно відповідало якомусь стандарту. Ось є якийсь шаблон, стандарт, да? Наприклад, там, оце найкраще. І... Але для кого найкраще? Не зрозуміло. Що це найкраще і так не і так повинно працювати. І, наприклад, якщо інші люди роблять щось по-іншому і це не дотичне до мене, то мене це не турбує. Ну, тобто, мене не турбує, що роблять інші люди, якщо, наприклад, у нас немає домовленості на рахунок чогось. Якщо є домовленості на рахунок чогось, то для мене це стандарт. І якщо люди його порушують, то я починаю, ну, я сприймаю це як відсутність відповідальності і якоїсь там, не знаю, можливості партнерства, да, домовленості, зберігання домовленості. І ось в цьому питанні я дуже часто виступаю якоюсь, не знаю, коротше, бос по життю, як мене називають, але це, ну, мені не подобається це. Мені не подобається ця назва. І мені не подобається той стан, який я транслюю, коли я це роблю. Тобто, або не з того стану, або не ті речі. Ну, якось так. А, дякую, що ділитеся. А якого стану вам хочеться? Ну, хочеться, мабуть, більш легкості якоїсь і
прийняття. Угу. Прийняття себе, мабуть. Я гадаю, що тепер прийняти себе. Не бачу емоцій. Паузу, якщо хочете. Та ні, все добре. Просто треба зібратися. Я гадаю, що це більше про прийняття себе і про, можливо, дозвіл собі бути такою, як ти є, не засуджуючи, і при цьому зняти оцей орієнтир на якийсь правильний приклад. Ну, тому що не існує правильних прикладів. І я, мабуть, собі якісь шаблони там наформулювала в голові десь колись, і зараз намагаюся їм постійно відповідати, і коли я їм не відповідаю, я відчуваю себе неправильно, чи не знаю, там невідповідальною, неправильною, ну як якісь да, щось про прийняття себе, я гадаю. Продовжую собі бути просто, бути просто. Просто бути. Мені так чується, начебто є дві реальності. Одна реальність – це вона така, яка є, це ви така, яка є в цій реальності, із світлом, із тінню всередині, та? І є бажана реальність якась. Там, та? Саме так. Та, якою ви стати не можете. Так, якою я стати не можу, і в мене дуже довгий час був навіть такий, у мене був якийсь внутрішній запит на те, що я відчувала, якою жінкою я хочу стати, але я не могла сформулювати це в голові. Взагалі, от, у мене як наче є якесь бачення, не те, що бачення, мабуть, навіть, а якесь відчуття, про чувствування щось. І я не могла це сформулювати в правильні слова, описати взагалі. І в роботі з своїм гіпнотерапевтом деякий час я працювала, я якось відпустила цей запит. І коли я відпустила цей запит, тобто я так і не змогла його вивести на світ, і коли відпустила цей запит, я взагалі таке враження, як наче я втратила взагалі шлях, тому що до цього в мене було хоч якийсь орієнтир, нехай він і зрозумілий, нехай він був десь в моїй голові, але він був. А зараз в мене його немає, і я взагалі втратила якусь опору. То зараз ціль в тому, щоб знайти цей орієнтир, чи визнати себе реально ту, якою ви є, чи, можливо, щось інше? Я б хотіла все ж таки відокремитися від всіх цих орієнтирів, від всіх цих стандартів якихсь. Ну, хоча стандарти якості – це взагалі класна історія, мені подобається, коли є стандарти, і коли люди до них йдуть, да, і коли я до них йду, але треба якось відпустити все це і дати собі можливо, хоча б познайомитися з собою, з такою, як я є. Хоча б просто побачити і дозволити собі сказати, що так, я от така, можливо, мені це зараз там не подобається, але це ок. І, можливо, тоді я побачу, як це змінити можна. Можливо, це якось розширить моє бачення, але я поки не знаю, як. То що тоді буде ціллю на цю сесію? Цілі на цю сесію. Відчепитися від себе. Якщо це можна так сказати.
От Не як це знаю. буде виглядати в конкретних діях? В конкретному контексті. Можливо, не навчитися не засуджувати себе. Можливо, навчитися самопідтримці якійсь. Не знаю, може зрозуміти, що навколишнє середовище, люди, які мене окружають, які навколо мене, дальше вони, ну, що мені, як мені буде комфортно з собою, то їм зараз не комфортно зі мною, тому що якби, ну, тому що не всім комфортно зі мною. Але коли я буду така, як я є, то їм все одно буде некомфортно зі мною багатьом. Але, можливо, тоді мені буде комфортно. Хоча б одному з нас буде нормально. Ну, якось Так так. цікаво, ви говорите про комфорт інших людей з вами, а наскільки вам комфортно із собою, якою ви є? Некомфортно. Мені хочеться, щоб це було комфортно, і дуже часто я це оформлюю з позиції того, що зараз у мене це виходить більше, знаєте, з позиції якоїсь, я б назвала це, мабуть, якоїсь надмінності, але це як захисний механізм, тобто мені так простіше. Тому що я кажу, що так, мені так комфортно і все, і до побачення. Але я розумію, що мені так не комфортно, тому що все-таки я живу в соціальному просторі, і мені треба будувати стосунки з людьми. Мені б хотілося будувати з людьми нормальні стосунки. І мені насправді хочеться, щоб людям було зі мною комфортно. Але мені хочеться, щоб мені було комфортно. І ось мені з собою зараз не дуже комфортно. Ну, можливо, через те, що я просто не знаю, хто ця жінка. Так глибоко. Що має залишитися? Глибоко, дуже глибоко, дякую. Що має залишитись наприкінці сесії, як той результат, який вас влаштує? Я б хотіла якісь конкретні якісь дії, які я зможу зробити або не зробити, задля того, щоб приблизитися до цього процесу, коли я дозволяю собі просто бути такою, як я є, і при цьому не відчувати почуття провини перед собою, перед іншими людьми за те, що я ось така, яка я є. Але мені не подобається оцей процес, типу, приймаєте мене такою, якою я є, тому що я отака, яка я є. Тобто я розумію, що, наприклад, комфорт інших людей для мене теж важливий. І я не знаю, як це балансувати. Ну, мені б хотілося, мабуть, якісь конкретні дії, які я можу зробити або не зробити заради того, щоб приблизитися до своєї мети бути собою. Я почула кілька елементів, куди можна піти досліджувати в цій сесії. Я почула і про почуття провини, мені здається, там є ресурс для дослідження, і про вас, якою ви є, або якою ви хочете себе сприймати, або про відносини з іншими людьми. Ну, мені здається, тут багато контекстів, з яких можна досліджувати. Ну, можливо, деякі я не називаю, тому що я їх просто ще, можливо, не бачу. От в якому напрямку вам би хотілося зараз піти досліджувати, щоб це було ефективно на цю сесію, щоб принаймні розпочати досліджувати цю тему? Ну, мабуть, якою все-таки я є? Як мені повернутися до того, якою я все-таки є, щоб побачити реальність? Ну, тобто, якою я хочу бути, це десь там. Воно ще якби на шляху. А от якою я насправді є, тою, з якою мені треба зіштовхнутися.
Ну, мабуть, оце я б хотіла побачити, все ж таки, відключивши всі прив'язки зовнішні, якісь стандарти і так далі, просто побачити, хто я. Хто ця жінка і що з нею робити? Так. А що ви про себе вже знаєте? А що, можливо, є викликом дізнатися про себе? Що я про себе вже знаю? Знаю, що я контролююча людина. Знаю, що я дуже така багатовимоглива і до себе, і до інших близьких. Близьким дістається більше всього. Знаю, що є гіпер якийсь перекос з моїм відчуттям допомоги людям, тому що мені здається, що допомагати людям це важливо, але тут теж багато великий перекос. Тобто я вважаю, що я добра людина, але не знаю, не впевнена вже в цьому, тому що дуже часто це насправді болісно досить допомагати людям. В тому понятті, в якому в мене воно є, я лише про себе зараз говорю. Що я ще знаю? Ще знаю, що в мене є якась така дитяча наївність, не зовсім при цьому, тобто отакої психологічної зрілості, якою мені вже по моїх роках я повинна нею, ну, вона повинна в мене бути, її, на жаль, поки що немає. Тобто реальність життя бачити хочеться трішки ближче до дійсності. Ну, що я ще про себе знати? Я, ну, я не знаю, що про себе можна знати, я просто не знаю, що розповідати. Ну, типу, Ну, які можна поки категорії? що звідси відштовхнутися, так. Можна звідси відштовхнутись. Я почула кілька таких моментів цікавих для дослідження. І контроль, і допомога. Ну, ви раніше про це говорили. А що ви контролем захищаєте? От, ну, контроль і вимогливість, да? Це ж про, ну, певні якісь очікування того, як має бути. От що ви таким чином захищаєте? Ну, перше, що мені зараз прийшло на думку, я не знаю про що це, але свої стандарти бачення. Тобто я як наче намагаюся світ підлаштувати під себе, тому що так я хоча б його розумію. Ну, тобто так він мені хоча б зрозумілий. І я хоч якось розумію, як жити в ньому. Ну, ось якось, так. Да. І чи правильно я чую, що ви вважаєте ваше бачення неправильним? Ну, я гадаю, що так, тому що іншим людям це не подобається. Їм некомфортно жити в тому світі, який я бачу, як я його бачу, і це викликає проблему в соціальних стосунках з іншими людьми. І мені не хочеться причиняти людям стільки некомфорту через те, що я бачу світ по-іншому. Але я не знаю, мені одні зовсім комфортно, от прям супер-супер класно, спокійно, але в комунікації з іншими людьми, я не знаю, як свій світ з'єднувати з іншими людьми і при цьому бути доречною і для себе, і для інших. У мене таке питання, я не знаю, наскільки воно зайде вам. Коли, ну, мені так чується, що начебто в спілкуванні із світом ви обираєте між собою і світом. Ну, Чи... це так, це якісь постійні вибори. Ну, кожного чому... разу в усіх елементарних ситуаціях. А що відбувається конкретно в ці моменти вибору? Між чим і чим? Який внутрішній діалог?
Ну, що відбувається? Або я, або мене. Доброго дня. А як ви вирішуєте, в якому напрямку обирати? От що є для вас таким порогом? Цікаве питання, як я вирішую? Типу, які маркери я шную для того, щоб я прийняла рішення в той або в іншу користь? Угу. Ну, це ж, по суті, межа між вами і іншими людьми. Ну так. Да. Оце якраз питання до, мабуть, до моєї історії з тим, що я казала про допомогу людям і про добро, да? Тому що інколи я обираю з позиції того, що мені просто хочеться людині дати можливість. Ну, тобто, я готова поступитися своїми якимись моментами заради того, щоб іншій людині було просто приємно і класно. А інколи я це роблю із почуття. Із не того почуття, коли я це хочу робити, а більше, мабуть, із якогось почуття провини за те, що, до речі, класна думка, за те, що я вже зробила для себе забагато. Угу. Тобто я роблю щось не в свою користь через почуття провини. Через почуття провини за те, що я вже досить багато отримала і так. Нормально. Про що цей видих? Ну, про те, що я ніколи про це не думала. Ну, тобто, я розумію, що почуття провини так, це дуже така тема глибока, і вона досить слизька, там дуже багато чого є. Але я ніколи не думала про те, що я роблю щось для інших гарне і поступаюся своїми стандартами, як я їх називаю, саме через почуття провини за те, що я вже отримала і так багато чого. Тобто я вже багато разів зробила так, як я хочу, тому я тепер повинна зробити так, як хтось хоче. Типу якийсь баланс знайти, щоб. Ну, коротше, да. Це я не думала з цього ракурсу просто про це. Яким є для вас той баланс, який допоможе вам витримувати оце відчуття себе реальної, приймати себе таку, яка ви є, із вашими побажаннями, із вашим правом бути такою, як ви є? Який баланс? Угу. Ну, так, який баланс? Я, напевно, за складне питання поставила. Як має прийматися ось це рішення про обрання однієї сторони чи іншої сторони, себе чи інших? Не знаю, ну я б хотіла керуватися якимись іншими мотивами, не почуттям провини, а мені б хотілося все ж таки в ті моменти, коли я відчуваю, що я роблю це не з тим мотивом, робити все ж таки зі своєї позиції, тому що в цій ситуації хоча б, як кажеться, хоча б хтось залишається задоволеним. Тому що я впевнена, що коли ми щось робимо з почуття провини, то це не дає користі ні нам, ні іншим людям. Хоча, ну, можливо, я помиляюся, але ну, для мене це так. І І що це за стан? Що це за стан? Ну, поки що це для мене виглядає якось про все-таки про ту Сашу, яку я до цього часу знала, про якусь таку зверхність. Я не знаю, як по-іншому. Ну, тобто, це більш про якесь таке егоїзм, зверхність. Ну, для мене це так звучить. Це Внутрі погано. мене. Світ каже, що так. А Але ви?
Не знаю, мені нормально так буває. Я розумію, що просто той стан, який я називаю там егоїзмом, так, з верхністю, дуже часто, коли я не відчуваю в цей момент відчуття провини, інші люди навпаки приймають це як, не знаю, просто як щось таке, що є. І дуже часто це навіть подобається. Тобто я бачу, що інші люди отримують від цього задоволення, навіть коли вони роблять щось не те, що вони хотіли. І це так якось дивно для мене і якось незрозуміло. Його взагалі виходить за якісь формати, типу, людського сприйняття. О, але я гадаю, що, можливо, просто треба спробувати. Поставити собі якийсь термін, просто спробувати побути цією егоїсткою, з верхньою егоїсткою, просто із задоволенням. Так. Можливо. У нас залишається обмаль часу, буквально там 4-5 хвилин. На зараз від тієї Олександри, яка починала цю сесію, до тієї Олександри, яка є зараз. Чи щось змінилося? Дослідження того, яка. Змінилось те, що як побачила, я ж кажу, оцей процес, да, що в мене почуття провини, за що в мене почуття провини. Ну, є така невелика якби готовність, мабуть, я ще не впевнена в цьому, пограти в цю гру. З собою, да, більше з собою. Я не знаю, мені дуже страшно, тому що я розумію, що я можу просто стосунки з іншими людьми, це дуже таке крихке, це щось таке дуже завжди таке піддається кожному цьому. І мені з однієї сторони дуже страшно, тому що я розумію, що я можу порушити дуже тонкі грані, але з іншої сторони. Я розумію, що там є якась сила, є якісь щось нове для мене. І оце постійно я або світ, я або світ, я або інші. І не знаю. І мені треба про це подумати. Мені страшно, але можливо, там є ресурс, можливо, я там щось знайду. Угу. Що для вас відбулося в цій сесії, як ви відчуваєте? Відбулося. Мені було дуже комфортно з вами, і мені було якось легко формулювати всі, свої оці переживання і почуття. Це про, ну, про мене, бо я насправді дуже не дуже, точніше, відкрита людина, якщо так. І я гадаю, що я побачила різницю, це із того, що відбулося внутрішньо, я побачила дуже велику різницю між тим станом, в якому я прийшла, і тим станом, коли я просто на секундочку сказала собі, можливо, я собі дозволю погратися в це, і одразу з'явилися сили, тобто з'явився ресурс, і стан змінився. Просто навіть на долю секунди. Ви сказали, що потрібно почати просто і подумати надалі про це. Чи є ще щось, як можливо закріпити ті інсайти, які виникли в сесії, щоб вони проросли в ваше життя? Ну, я їх запишу. Я і після сесії їх запишу, тому що я хочу на них ще раз подивитися з цієї сторони, і якщо ви ж викладаєте це все в доступ потім, так? В Ютубі буде, можна буде переглянути. Ага, ну ось я б хотіла ще раз переглянути, все переслухати і подивитися, як воно мені лягає потім, через деякий час. Чи є ще щось, що хочеться сказати перед завершенням сесії?
Ну, я хочу сказати вам дуже дякую за цю сесію. Хочу сказати дякую організаторам за те, що запросили, за те, що вирішили моє питання з тим, що в мене не прийшло повідомлення на електронну пошту. Ну, тобто, все це якось так швидко було. І я записала собі цю сесію на завтра, взагалі переплутала. І мені, коли менеджер написала, що це сьогодні, якимсь дивним чином, у мене просто залишився вільний час. Це просто класно. Тому я не повинна була бути, але я на неї прийшла. І це прямо круто. Я вам дуже дякую, було дуже комфортно. І... Але так, да, було глибоко. Прямо. Так. Дякую вам, що дали можливість доторкнутися до вашого запиту. Так, насправді тема досить крихка, і видно, що ви про це сказали, що ви торкаєтесь цієї теми, да? Доторкнутися, почати дослідження це досить об'ємне дослідження. І я розумію, що за цим може стояти ще потужна подальша робота з подальшими доусвідомленнями. І моє вам визнання і повага за те, що ви працюєте із цим, за готовність ділитися, бути відвертою, настільки відвертою у цьому просторі, де на зараз 73 людини нас дивиться і ще буде переглядати у відео. Я вам від щирого серця бажаю знайти оте відчуття і плекати його, те відчуття себе такої, яка ви є, насолоджуватися цим відчуттям. Коучинг говорить про те, що якщо ви чогось бажаєте, то ви це можете на 100%. Варто просто залишилось бажати. Дякую вам. Да, я вам дуже дякую. Гарного дня. Гарного дня.